Економіка України стабілізувалась і зростає. Уряд сформовано, парламент працює, і країна має унікальний шанс зробити економічний прорив і досягнути швидкого розвитку. Саме на це сподіваються економісти та інвестори. We've been hopeful for growth in Ukraine for the last 20-some. Ми сподівалися на зростання економіки України протягом понад 20 років. Думаю, тепер є шанс. А вибори продемонстрували невдоволення. Президента Зеленського обрали як кандидата проти істеблішменту. І на мою думку, дуже важливий той факт, що у парламенті є більшість, бо це означає, що влада може здійснювати реформи, якщо буде воля. Впродовж минулих місяців я говорив з багатьма інвесторами, і вони однозначно в захваті від потенціалу Зеленського як президента. Тепер, коли новий парламент запрацював і є стабільний уряд, на ринку відбуваються зміни, які спонукають багатьох інвесторів вивчати ситуацію і оцінювати можливе збільшення фінансових вливань. Все ж аналітики менш оптимістичні у своїх прогнозах, ніж український уряд, який заявляв про ціль зростання економіки на 7% на рік. Нещодавні оцінки МВФ вказують на потенційне зростання на рівні 3-3,5%, і я вважаю, що є можливість це перевершити. Однак я скептично ставлюся до цифр вище 5%. Еліна Рибакова вважає, що реформи забезпечать зростання на 3% на рік протягом тривалого часу. Але найперше, Україна потребує продовження підтримки МВФ. Україні справді необхідна нова програма. І за нашими розрахунками, потреба у фінансуванні складає близько 2 мільярдів доларів на рік. Тому поточне обговорення із фондом може стосуватись трирічної програми обсягом до 5 мільярдів. Щоб переконати фонд надати нову багаторічну програму, Україна має продемонструвати рішучість у проведенні реформ. І не менш важливо – не допустити регресу в таких сферах, як очищення банківського сектору, вважає Рибакова. Центральний банк ухвалив мужні рішення з очищенням банківської системи, тому регрес тут стане проблемою. Будь-яка непрозора угода, яка дозволить колишнім власникам знову користуватись банківською системою, однозначно отримає увагу міжнародної спільноти. За наявності політичної волі до реформ, Україна може стати на рейки стабільного економічного зростання. І важливо не втратити цей шанс, вважають аналітики. Оксана Бедертенко, Костянтин Голубчик, Сашко Даниленко, «Голос Америки».